Друзі, всім привіт! Зараз я вам розкажу, як можна малювати від руки різний текст або об'єкти, і вони будуть у формі бульбашок. Це крива Bézier. Зараз я зайду в режим редагування і виберу інструмент Draw. Тепер, якщо я буду малювати якісь об'єкти, вони будуть перетворюватись на бульбашку. Або текст. Так. Дуже цікава технологія, і вона дуже проста. Зараз я покажу. Значить, спочатку налаштовуємо матеріал. Матеріал бульбашки, так. Я його підписав Bubble Soap. І назначаємо його на криву Bézier. Матеріал ви бачите на екрані. Тут все дуже просто. Потім назначаємо Geometry Nodes. І будуємо такий ланцюжок із Geometry Nodes. Параметри ви всі бачите на екрані. Тут в кінці не забуваємо назначити матеріал Bubble Soap. І, в принципі, все. До зустрічі!